А у стінах столичної мерії влаштували різдвяне свято для малюків із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це є переселенці, і сироти, і діти із багатодітних родин. Які мрії та побажання у них сьогодні, коли триває війна, дізнавалися наші кореспонденти. Першим малечу зустрічає Дід Мороз. Хоч свято і не його, Білобородий ніяк не піде у відпустку, бо тільки із ним діти діляться своїми переживаннями. У них життя склалося, в принципі, не дуже просто, скажімо так, але бажання у них такі самі, як і у будь-яких інших дітей їхнього віку. Вони хочуть свята, вони хочуть розваг, вони хочуть щасливого, спокійного життя. Юним глядачам підготували виставу про різдвяне диво. Було усе, що так захоплює дітей. Красиві артисти у яскравих костюмах, пісні і танці. У цих дітей свято трапляється нечасто, та у переддень Різдва у кожного малюка в очах палає вогник віри у чудеса. Утім, деяким бажанням, загаданим у чарівну ніч, все одно ніколи не збутися. Це багатодітні прийомні дітки із домів-інтернатів, це інваліди, сироти. Стандартне бажання дітей – це шоколадка, конфетка, Дід Мороз в гості, машинка. Это такие стандартные. Ну, конечно же, иногда, когда дети пишут письма Деду Морозу или открыточки с пожеланиями, они попадают к нам в центр, то прочитать можно все, что угодно. И такое есть, что и за душу берет. Кто-то просит вернуть маму, кто-то хочет сестричку. Хоч дітям вистава і сподобалась. Вот это, которые тети с коронами вот такими били. Та найбільше малих манили подарункові набори, які чекали на них після. Я хочу вже свої вкусняшки відкрити. Цікаво було не лише дітям, а й дорослим. Деякі зізнавалися, прийшли сюди спеціально, аби відволіктися від тяжких реалій. Ми навчаємось своєї культури, навчаємось, що діти наші бачили, як ми це передаємо їм. Ну і що таке новорічне диво якесь, прийшли, побачили. Сподобалось, дуже сподобалось. Бачите, не дружина, а я пішов. Казав, я хочу подивитися. Побажання ж для своїх однолітків і для українців у юних мрійників специфічні. На злобу дня. Мир, щоб війна пройшла успішно, все добре було. Ну, і щоб тепер могли к нам приїжджати росіяни, ну, могли успішно, все було добре.